І сьогодні саме з презентацією пісні прийшла до нас співачка, щоб продемонструвати і показати вам, що буде, що може почути вся Європа, якщо ви її підтримаєте. Тому Ерія прийшла сьогодні до нас, завітала в гості із презентацією пісні «Мавка». Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку скажіть усім! Мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, насамперед, дуже цікаво, ми вже говорили про це до ефіру, але я вчора включив собі пісеньку, так. І в мене були субтитри. Так. Я такий, ого, незрозуміла мова, це не, я думаю, здається, українська співається, але зовсім якась інша мова. На скількох мовах є субтитри? Зараз є субтитри на 32 мовах до пісні «Мавка», для того, щоб будь-яка людина з Європи чи не з Європи, але на 32 європейських мови вже перекладена «Мавка», текст «Мавки», і можна подивитися. Навіть деякі відеоблогери в перший же день презентації «Мавки» з інших країн вже записували свої реакції. І найяскравіша реакція поки що була у французького відеоблогера, який такий: «О, тут є субтитри, французька, французька, тільки що була французька». Він такий: «О, французька». І він, коли дивився кліп, він навіть фрази зчитував і такий: «О, Боже, це так прекрасно, дух лісу, будь зі мною». І таким чином ще більше була така занурення, так було його занурення в цю пісню. Вау, круто. Тому дуже давайте круто. Я пропоную зараз послухати нашим телеглядачам, так, і тоді тільки перейти вже до розмови саме про пісню і те, що ми будемо представляти. Так. Можливо, хочете сказати декілька слів? Хочеться сказати, що субтитри саме і переклад робили прихильники проєкту «Ерія», так, які називають себе «Ерія Тім» також. Я дуже всім вдячна за таку чудову роботу колективну. Ми бачимо наші рідні Карпати. Мені здається, що в Карпатах знімалися. Там багато. Там багато природних локацій, правильно? І багато природних локацій, і Карпати. І я вам навіть скажу, що є навіть місця, де передмістя Києва ми знімали. Але там також гірська місцевість. Гірська місцевість, гористорівнинна місцевість, так само, як і на Вінниччині, звідки я родом. І я дуже звикла до гористої місцевості. Я думала, що коли вперше попала в Карпат, я думаю, так, почекайте, це ж Вінницька область, це щось дуже схоже. Серйозно? Мені здається, що Вінницьку область дуже недооцінюють, а Карпатам приділяють саме такої уваги, як і потрібно. Тобто, мені здається, що просто інші потрібно, щоб ну, я думаю, ми ще поговоримо про місцевості, які треба підтримати. Краще поговорити вже про кліп. Я побачив дві... До речі, про локації. У мене є подаруночок, чуть не забула. Вау, крутяк! Як приємно! Мед домашній. Супер! З деяких локацій, яких ви можете бачити в кліпі. Клас, супер! Я вам дякую, супер! Зробимо кутю якраз оцим медом вже на 19 число. На здоров'я! Дивіться, я подивився, що в кліпі є дві пори року. Знімалися дві різних пори року? Чи... Три. Три. Які? Влітку знімалися, ось восени знімалися і взимку. Останні зйомки були на Новий рік. Коли всі святкували біля новорічних ялинок, ми знімали. Так. Вау, круто. Остання, наскільки я пам'ятаю, ще була 2-го числа вже цього року, 2022-го. Тому що два знімальні дні ми взагалі не взяли в монтаж. Тобто ми відзняли уйму матеріалу, дуже багато, і два знімальних дні ми не взяли в монтаж. І вирішили, що треба дозняти щось інше. І тому нам прийшлося дознімати, але я вважаю, що це був вірний варіант, і це ми зробили правильно. До пісні. Мені дуже подобається, що незвичайний біт, типу там взяли просто звичайний біточок, накидали, написали текст і все, пісня готова. Використовуються різні інструменти. На початку ми чуємо бандуру, потім такі дивні барабанчики. Да. Ось як створювалися саме такі, тому що, наприклад, саме барабани мене найбільше вразили, тому я от слухаю, мене такі, о, зараз говорю, мурашечки такі. Мені дуже подобається саме такий стиль музики. Ну, з бандурою я з дитинства знайома, тому що я
грала на бандурі ще в дитинстві в інструментальному ансамблі. Це тому... ви награвали? Я грала в дитинстві, а записували зараз інші музиканти, записував і бандуру, і багато інших музичних інструментів. Микита Горшков, з яким ми вже доробляли цю всю мавку до такого варіанту, який ви зараз бачите. А барабани – це цікава історія, коли я проходила курс навчання у Ханса Сімера, це видатний композитор, один із найвидатніших, мабуть, композиторів сучасності, який пише чудові саундтреки до найпопулярніших фільмів. От він підказав про саме оці звуки. Він використовує в себе дуже багато також етніки міжнародної. А саме тут вказав, що можна взяти такі барабани на своєму курсі. Круто. Ви мені зараз не повірите. Зараз в моєму вусі було лунало, коли ви сказали, що Ханс Сімер. Лунало серйозно. Так, ось так. Тобто це дуже круто. Це круто, так. Ви цього року будете якраз подавати саме цю пісню на Євробаченні. Я вже подала, вже 10 числа. Цього місяця вже закінчився прийом заявок, тобто вже хто не встиг, той не встиг, то вже на наступний рік. Бережи їх там в Господі і нехай подають наступний рік, так? Так, нехай подають на наступний рік. А цього року вже всі, хто мав подати, ті подали і чекаємо відбору. Буде фінал лише цього року. Серйозно? Відборів не буде. А як буде вже відбуватися сам? Попередній відбір, так? Попередній відбір – це будуть просто виставляти пісні і голосування? Чи... Ні, це буде відбирати команда Суспільного. І вже вони потім скажуть, хто прийшов в фінал. Тобто ми цього бачити не будемо. Лише вісімка? Буде лише вісімка. Ого, це... без глядачів? Не знаю поки що. Ну, якось так нецікаво, коли глядачі не вибирають. Все ж таки глядач має послухати пісню. Ні, глядач буде пісню. Вибирати вже в фіналі. До фіналу ніхто з глядачів не буде вибирати. Ну, це якось нечесно, як на мене. Бо минулі роки були зовсім інші фаворити, і потім виступають зовсім невідомі. Візьмемо Говейна, наприклад, які так. Були зовсім такі... Ну, це вони вам були невідомі. Ми з ними знайомі вже дуже багато років. Я розумію, що вони були не суперпопулярні. Так, так. Оце... І вони зайшли просто. Ніхто не вірив, але сказали, ну, це прикольно. І мені здається... Ніхто. Я вірила. Серйозно? Ну, я Говей знаю дуже багато років вже, і я вважаю, що їх недооцінювали цей весь час. А зараз вони просто отримали ту популярність, на яку заслуговували. От і все. От якраз і саме їхня популярність, те, що вони зробили україномовну пісню, яка просто залетіла в чати по всій Європі. І ви так само хочете взяти україномовну пісню на Євробачення? Я не вперше подаюся з україномовною піснею. Колись я подавалася, ще коли був Костянтин Меладзе в відборах, якщо пам'ятаєте, я подавала українську пісню, україномовну пісню «Очі свою». І, до речі, тоді Костянтин Меладзе дуже приємно відізвався про пісню. Він сказав, що це геніальне произведення, але я тоді не прийшла у відбори. Але до сих пір я пам'ятаю, і я вдячна йому за такий дуже приємний і якісний відгук. Ви так сказали, приємний. Так. Так. Ну, уявляєте, я прийшла там на відбори, це в схожій студії, як у вас, відбувається, і ти просто вживу співаєш. Він каже, хто написав цю пісню? Я кажу, я. Аранжування хто зробив? Каже, також я робила. В якій ви програмі робили? Я кажу, в якій програмі робили. Геніально. Геніально. Ну, і, ну, справді, дуже він зацінив. І я кажу також для людей, які думають, подавати чи не подавати, якось... свої сили пробувати, чи щось хтось скаже, хтось засудить. Не бійтеся. От не бійтеся, робіть те, що від душі, от воно буде оцінене. Я вам серйозно кажу. Я з вами максимально погоджуюся. Скажіть, дуже круто робити те, що подобається. І знаєте, ви назвали пісню «Мавку». Так. І зараз дуже скоро буде виходити мультфільм «Мамка». «Мавка». Через рік. Через рік. Так. Можливо, буде саундтрек, от мені цікаво. Мені також цікаво. Але я знаю, що над мультфільмом «Мавка» працювали також чудові музиканти Даха Браха. Вау. Так, і вони вже давно працювали, років 2 чи 3 назад, тому вже я розмовляла, коли з ними, вони казали, що ми вже працюємо над музичним супровідом, так, до мультику «Мавка», тому, можливо, там вже все...
Вже все готово. Вже все готово, так. Тільки треба випустити мультик. А так, я готова до колаборації. Можливо, продовження мавки саме буде з моєю піснею. Можливо, може бути з трейлер з піснею. Звичайно, бо інколи буває трейлер. Давайте фільм. Давайте фільм. Чому? От. Дивіться, була там Дісней робить з мультиків, зараз фільми. Так, наприклад, «Принцеса і чудовисько». Чудовисько. Наприклад, ось так можна зробити мавку, потім фільм. Я згодна. Якщо брати образ мавки, ви писали текст? Чи вам писали? Я писала текст. Ви писали текст. Ви хотіли передати якраз саме це відчуття природи мавки, так, чи як? Так. Дивіться, для мене мавка – це являється таким духом природи. От бувало у вас таке… З міста, від роботи, ви приїжджаєте в якусь природу. І ви відчуваєте, Боже, та це ж моє серденько мені зараз каже, що ти тут давно так не був на цій природі. І хочеться просто ось так от вдихнути повні груди, повітря. І такий, Боже, та це ж моє, та це ж природа. І, ну, якщо хороша природа, то це може бути будь-яка частина України, світу. І оце відчуття, що ти із природою як то одне ціле, мені здається, що це і є дух мавки. А поки що ви сказали про мене абсолютно все. Коли мене все просто дістало, коли я розумію, що треба перезавантаження. Ми повертаємося до природи, до своїх корнів. Два дні. До свого коріння. Просто ловиться ідеально, нікого не бачиш, вертаєшся з натхненням, дуже так класно. Ото ви в цей момент споріднюєтесь з духом мавки, я вважаю. Тобто ви хочете передати те, що людина і природа – це одне те саме, правильно? Так. Чи, ми невід'ємна частина природи. Як би ми того не хотіли, як би ми себе не вважали вінцем природи, що ми… В цьому світі найважливіші, але природа нам завжди буде показувати, що ви є частиною. Ви частина землі, частина природи, і ми всі одне ціле. І ті духи природи, які духи стихій, які ми передавали саме в кліпі, це також так, вогонь, вода, повітря, земля, це також є частина нашого існування. І навіть якщо взяти вогонь, як вогонь душі. Так? Ми ж спочатку, якщо дуже-дуже чогось сильно захочемо, ми спочатку запалюємось. І також в нас все починається, наприклад, з вогню. Вау, розумієте? Так класно розказуєте. Знаєте, я зараз сижу і згадую про цей момент, коли ви казали, що блогер із Франції давав таку класну реакцію. Уявляємо собі момент, що ви приходите на Євробачення. Так. У вас не була ідея кинути цей текст на екрани повністю, щоб всі могли прочитати, про що співається в пісні? Різними мовами? Так. Тобто, якщо дивляться, вся Європа дивиться. Такого навіть на євриті, якщо перекладуть, і, будь ласка, навіть Ізраїль може собі читати. Знаєте, мені здається, що в пісні «Мавка» і в кліпі також настільки переданий дух того, про що там співається, що навіть без тексту можна це відчути. Тому що було вже кілька блогерів, які саме в хвилини презентації вже випустили свої реакції. А зараз їх все більше і більше і більше. Дуже велика подяка всім, хто реакції пише. І вони також зрозуміли, про що це. Не так чітко, не так глибоко саме з словами, але вони також зрозуміли, про що це. Я думаю, що... А якщо вже пройдете, у вас є ідея на постановку, що має бути на сцені, яка має бути презентація пісні? Чи, ідей дуже багато. Багато? Багато. Є якісь визначені вже ідеї, які ось це, або ось це, або ось це, 100%? Я точно хочу, щоб була гра зі світлом, щоб на куплетах було світло приглушене, а на приспівах це був такий вау-ефект, коли запалюється просто все. Я дуже хочу, щоб був вогонь у постановці. І я знаю, що цього року, можливо, саме постановки будуть дещо обмежені в можливостях і в ресурсах. Це через ковід чи просто... Це через те, що саме акцент хочуть зробити на пісню, наскільки я зрозуміла. І в мене також в цьому плані є впевненість в тому, що «Мавка» – це саме та пісня, яку можна передати навіть з такою постановкою дуже скромною. Тобто додати вітер, який буде
дути в якісь моменти руху, мені дуже хочеться передати світло, і хочеться, щоб позаду також був якийсь фон, який буде передавати оцю широту, ширину пісні. Тобто це можуть бути якісь або прекрасні види нашої також України, де є дуже багато чого показати. Або якісь інші елементи, але дуже хочеться цієї широти. І це насправді не так багато потрібно фінансів і ресурсів для того, щоб це передати. Насправді пісня робиться вже дуже багато. Якраз і про фінанси я хотів запитати, тому що, наскільки мені відомо, держава не робить спонсорство, не спонсорує співаків, які йдуть представляти Україну. Це правда, так чи ні? Це правда, але колись раніше, ще коли там їздила, наприклад, Світлана Лобода, вона, наскільки я пам'ятаю, вона розповідала, що вона свою квартиру заклала, так, щоб поїхати на Євробачення. І все. Потім фінансова підтримка відбувалася. І ми ось зараз розмовляли про GoAid, які насправді з невеличкого містечка всі, і там немає серед них мільйонерів. Це прості хлопці і дівчата, але вони поїхали, в них була підтримка, і фінансово ці моменти їм також допомогли закрити. І я, наскільки знаю, що навіть деякі з наших українських діячів, арт-діячів, вони вже минулого року зробили побажання для того, щоб ми також допоможемо в фінансуванні. Так що за цей момент, я думаю, що навпаки, не потрібно переживати. Тому що в нас є дуже багато людей в Україні, які підтримують саме артистів, хочуть, щоб Україна на Євробаченні була шикарна, красива, і щоб це було, знаєте так, з гордістю представлено. Ну, якраз і момент постановки дуже так важливий, тому що ми дивимося, не лише слухаємо, а ще і бачимо. І чим більше так ми бачимо емоцій, ми тому і пишемо смс. Ось це мені сподобалося. Так, а більше 60% людина сприймає інформацію саме через очі. А все інше вже через слух, через нюх і все таке. Ми зрозуміли. Тоді питання, чи допомагають безкоштовно робити постановки, чи все ж таки просять якусь винагороду за це? Наскільки я знаю, і от коли я була в фіналі Євробачення, в півфіналах Євробачення в 18-му році, то нічого не вимагали, і це робив канал, і там є люди, постановники, які працюють саме на каналі, і вони настільки горять цими ідеями і цими бажаннями також це зробити, що ніхто нічого не просив взагалі, ніяких коштів. Навіть костюми для деяких артистів шилися за рахунок каналу. Тому круто. Я можу лише зробити невеличкий підсумок. Пісня класна, є. Дякую. Інструменти народні і класні, не біточок звичайний. Є. Супер. Ідеї на постановку є, бажання приймати участь в Євробаченні. Величезна є. Ось, лишається лише підтримка телеглядачів, щоб... Звичайно. Тому я прошу вашої підтримки. Якщо вам сподобалася пісня, то поширюйте її в соцмережах. І, до речі, Трембіта, яку ви там бачили у кліпі, 59-го року. Так. Це просто супер. Тому там дуже багато чого є, те, що ми туди... Кинули. І я думаю, що ви це відчуєте. Так, і в першу чергу душу. Клас. Бо все починається з душі, з вогню внутрішнього. Супер. Я вам лише бажаю прийти до відборів, і тільки тоді телеглядачі скажуть нам, варто чи не варто їхати. Я можу сказати, що мій голос 100% полетить до вас, тому що я вчора слухаю, і в мене йшли мурашки. Я таке люблю. Я нагадаю, що у нас була співачка Ерія із піснею «Мавка». Друзі, я ще раз дякую за те, що переглянули це відео. Від вас лише невеличке прохання. Ось такі жирні вподобайки, ваші коментарі. А від нас буде і надалі чудова корисна інформація. We'll be right back.